Чергова делегація з Японії завітала до Коростені наприкінці минулого тижня, аби прийняти досвід в напрямку відновлення функціонування усіх сфер життєдіяльності міста після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З точки зору японських спеціалістів, Коростень досить швидко відновив не лише чисельність населення і економічні показники, а й вибрав правильний напрямок розвитку. І сьогодні навіть випереджає по багатьох показниках міста, які не постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Міський голова Володимир Москаленко відкрито і неупереджено розповідав про усі кроки, спрямовані на економічний розвиток та вирішення соціальних проблем в минулому і на перспективу, зазначивши, що на сьогодні кількість населення навіть збільшується за рахунок притоку з інших регіонів. В місті будуються нові підприємства, навіть в нинішніх важких економічних умовах в країні загалом. Голова делегації пан Юко Ендо наголосив, що спілкування було досить плідним. Дело в том, что в нашей деревне, нашу деревню 60% населения вернулось, а еще осталось 40%, которые мы бы хотели, чтобы они вернулись. Первый вопрос, какие условия должны создать для того, чтобы способствовать их возвращению. Второй вопрос, далее, когда они полностью вернутся, мы, конечно, о таком дне мечтаем, к чему мы должны стремиться, как мы должны развивать нашу деревню. Вот как раз с этими вопросами я приехал в Украину, в ваш город Коростень. Дело в том, что я уже был в Украине 4 года тому назад, в вашем городе Коростень первый. С мэром уже общались, ваш господин мэр нам делает очень драгоценные подсказки. Например, конечно, нужно работать и с психологической стороной, и также экономической стороной. Это все нужно делать постепенно. Постепенно нужно развивать, так, чтобы в конце концов мы пришли как бы в определенное состояние. Поэтому для меня это такая встреча с вашим мэром, представителем вашей городской администрации была очень ценная возможность. В Японії соціальні програми з допомоги постраждалим внаслідок аварії на атомній електростанції «Фукусима-1» досить потужні. І з огляду на рівень економічного розвитку країни, суми виплат і компенсацій в десятки разів вищі за наші. Та проблема відновлення функціонування території схожа, стверджує пан Джемпей Токохасі, координатор сумісних проєктів університету Нагасакі. Сложно сказать, на фоне, конечно, разных социальных, экономических обстоятельств в наших странах. Что касается психологической стороны, я думаю, что я должен сказать, что как бы, проблемы, сложности, которые испытывали люди тут, люди там, даже ну, так называемые развитые условия, развитой экономической развитой страны, все равно пережили одинаково. В планах гостей було ще відвідати організації міста, які безпосередньо стикаються з вирішенням проблеми радіаційного забруднення і виконання законів про захист населення, постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС, що вони і зробили після закінчення офіційної зустрічі з коростенським міським головою.